відкритому новини. З вами Ніколь Савченко. І у наступні 10 хвилин про головне. Вітаю! Гатять снарядами по людях. Вранці росіяни атакували Нікополь. Виникла пожежа. Понівечені два житлові будинки та підприємство. Про це повідомляють в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Та ворог не припиняв обстрілювати і вночі. Поцілив по райцентру з важкої артилерії. А надвечір неділі – по Марганецькій громаді. Люди ж вціліли. Триває обстеження територій. Два обстріли за добу. 26 травня 2023 року росіяни атакували ракетами медзаклад, заправку та металобазу у Дніпрі. У той день ворог вбив 4 людини, понад 30 поранив. Також понівечив будинки, ліцей та ветклініку. Наша журналістка Антоніна Чуйко вирушила на місця влучання та поспілкувалася з очевидцями. Що вони пам'ятають про той день та чи вдалося оговтатися після трагедії? Далі у сюжеті. Лівий берег Дніпра. Саме сюди 26 травня поцілила російська ракета «Іскандер» у медзаклад, де лікували пацієнтів з психічними хворобами. Тоді ворожий удар вбив 4 людини та 32 травмував. Що про той день пам'ятають місцеві? Спочатку не зрозуміли, що це. Сильно було. Страшно, звісно. Вибіжала в коридор, дорожки всі веєром лежать. Перший момент, звісно, був кинутися, глянула, що окна ціле, і подивитися на лоджу. Під влучання постраждав не лише медзаклад, а й ліцей, стадіон та багатоповерхівки поруч. Пам'ятаю, що тривоги ще не було. Спочатку один зрив, потім, здається, і другий був. Потім полетіли стекла. Балкон упав, восьмий етаж. Постраждала і квартира пані Ірини. У той день жінки не було вдома. Про приліт дізналася після дзвінка племінника. Коли ми з сестрою їхали, то це було, звісно, жахливо. Ми йшли за стадіоном, там сітки з окон валялися, окна вибиті. Це було жахливо. Тут було все перекрито, чоловік лежав посеред дороги. Це було страшно. Відео перших хвилин після удару по лікарні розлетілися соцмережами. Повний треш. Тільки що ракета пролетіла, витягуємо людей. Сволочі вони, не люди. І зараз теж. За що вони б'ють? За що діти гибнуть? Люди гибнуть? Наші мальчики на фронті гибнуть? За що? За що? Постраждала й ветеринарна клініка, яка працювала поруч. Там теж не обійшлось без жертв. Загинув працівник. Пан Андрій, власник клініки, згадує, у той день він був на семінарі у Києві. Як дізнався про трагедію, одразу вирушив до Дніпра. Усвідомлення того, що сталося, прийшло десь днів через 5, тому що перші декілька днів було хвилювання більшості за людей. Але сам масштаб руйнувань і усвідомлення прийшло згодом. І була розпач і була впевнені, що подальше клініку відбудуємо. Так і сталося. Від руїн ветклініки нічого не залишилося. Тож заклад зводять наново, на місці старого. Ми продовжували з перших днів працювати. Наша основна діяльність, щось, якісь гроші зароблялися. І все зараз сюди вкладається. Це не єдина атака за день. Вибухи лунали і вночі на правому березі міста. Тоді росіяни поцілили по металобазі, де зберігали добрива та насіння. Це була найстрашніша ніч в моєму житті за весь період війни. Дуже свистіло, бахало. Ми з сім'єю перелякалися, пряталися в коридорі і думали, що ми не переживемо цю ніч. Як з'ясувалося вже пізніше, то бахкало в двох перехрестях від нас. У ту хвилину батько пані Наталії перебував на території саме тієї металобази. Чоловіку дивом вдалося врятуватися. І він тоді сказав моїй мамі, що у нас приліт. Мама дуже перелякалася, почала ридати. Ми одразу не збагнули, думали, що може це десь поруч, але не прямо біля нього. Як з'ясувалося, це прямо прилетіло в його робоче місце. Добре, що він робив обхід території, і якраз коли прилетіло, він просто зайшов в офіс. Це йому врятувало життя. Також ворожа ракета влучила в кількох метрах від заправки. Від удару вилетіли вікна й двері, посипалася стеля та розбилися прилавки. Дивом не вибухнула колонка. Минув рік, про ті жахливі наслідки зараз вже нічого не нагадує.
Вилетіли вікна, зірвало дах і понівечило паркан в будинках навпроти заправки. Власники оговталися, все замінили, але сліди на огорожі від уламків ракети досі нагадують про той страшний день. Антоніна Чуйко, Юрій Смірнов, Ілля Кононов та Данило Варава. Open News, телеканал «Відкритий». Аби нищили ворога, дніпряни передали нову партію допомоги українським захисникам. Про це повідомляють у міськраді. Там кажуть, надіслали техніку на суму понад 10 мільйонів гривень. Це і системи радіоелектронної боротьби, і понад 300 FPV-дронів і мавіків. Військові кажуть, нині це найнеобхідніше на фронті. Отримали засоби РЕБ, які допоможуть нам у боротьбі з FPV-дронами і взагалі з дронами різного напрямку. Скажімо так, на даний час дуже велика кількість цих дронів залітає в район виконання завдань. Вони будуть передані на підрозділи наших сил оборони і, відповідно, будуть укріплювати їхню можливість знищувати ворога і зберігати життя наших військовослужбовців. Не розпалюйте вогонь в екосистемах. 27 та 28 травня на Дніпропетровщині синоптики оголосили надзвичайну пожежну небезпеку. Про це повідомляють в управлінні ДСНС області. Рятувальники закликають населення не наражати на небезпеку довкілля. Викрили винуватця смертельної автотрощі. У Дніпрі розшукали водія, який, ймовірно, спровокував аварію на Слобожанському проспекті. Зловмисника затримали. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції області. Інцидент стався напередодні вночі. Легковик врізався у вантажівку. Внаслідок фура зайнялася і вибухнула. Її водій помер. А керманич іномарки, який був у стані алкогольного сп'яніння, втік. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Зарядіть телефони та приготуйте ліхтарики. 27 травня на Дніпропетровщині діятимуть графіки стабілізаційних відключень світла. Про це інформують у ДТЕК. Там кажуть, обмеження діятимуть впродовж доби. Вони потрібні для збереження енергосистеми. Графіки відключень можна подивитися на сайті чи у чат-боті установи. Енергетики ж закликають, після відновлення живлення не вмикайте всі прилади одночасно, аби уникнути аварійних ситуацій. У Дніпрі влітку працюватиме 21 спортивна школа з укриттями. Усе, аби учні могли провести канікули безпечно та з користю, повідомляють у міськраді. Нинішній набір дітей до цих закладів триває. Ознайомитися з їхнім переліком можна на сайті управління спорту міста. Зокрема, учні зможуть займатися баскетболом, водним поло і боксом, а ще єдиноборствами, бадмінтоном і веслуванням. Завоювала срібло. Дніпрянка Єлизавета Губарева посіла 2-е місце на етапі Кубка світу зі спортивної гімнастики у Болгарії. Про це повідомляють в обласному відділенні Національного олімпійського комітету України. Спортсменка отримала 13,5 бала за виступ на різновисотних брусах у Варні. А скелеласка з Дніпра Дар'я Ткачова виграла молодіжний кубок Європи в Італії. Про це інформують в обласному відділенні Національного олімпійського комітету України. 19-річна спортсменка у фінальному забігу встановила новий жіночий рекорд на 15-метровій еталонній трасі і пробігла її за майже 7,68 секунди. Загалом на змаганнях у Мецоломбардо збірна України посіла 2-е місце. Стала першою жінкою в історії України, яка піднялася на 2 гори за 1 добу. Альпіністка Антоніна Самойлова встановила новий рекорд і підкорила 8-тисячники Еверест Ілходзе. 35-денну експедицію дівчина розпочала 17 травня. Невдовзі зандужила на COVID-19. Та не зупинилася і продовжила сходження. Аби піднятися на гору, спортсменка провела 65 годин без сну. Антоніна присвятила рекорд загиблому воїну Олександру Гриняку. Чоловік усе життя мріяв зійти на вершину та віддав власне на захист нашої країни. Я мріяла про це. І от я зробила. Я стою на своєму 4-му загалом 8-тисячнику і піднімаю сюди прапор нашої країни. Країна моя, процвітай і борись.
Нових звершень щодня вам бажає команда відкритого. А в мене на цьому все. Ще більше новин шукайте у наших соцмережах та на сайті Open TV Media. Побачимось!